Наше підприємство поступово буде відходити від книжечок, скажімо так, які зараз у нас є. Споживачі будуть отримувати, вже в лютому місяці споживачі отримують рахунки на оплату послуг водопостачання, водовідведення, які знайдуть в поштових ящиках своїх. А ще? Ще. У нас взагалі в серпні місяці вступив в силу закон про комерційний облік. Згідно цього закону, комерційним обліком вважається будинковий облік, тобто квартирні лічильники будуть вважатися як розподільчим обліком. Тобто водоканал, як надавач послуг, буде виставляти рахунки по показниках загальнобудинкового лічильника.